є така співачка в Україні, Даша Остап'єва. Так. Співачка. І, власне, про неї я хочу поговорити у моїй рубриці «Фейк» на першому заході «Мурамок на трьох». Дивимось. Дивимось на мене, як я вже казав, у рубриці «Фейк». Даша Остап'єва. Так. Знову епатує. Юра, ти потім поясниш. Знову епатує? Так, вона знову епатує. Увага, у новому кліпі вона планує знятись повністю одягнутою. Незабаром з'явиться відео Даші Остап'євої та гурту Нікіта на нову пісню. Свіжа відеоробота буде зовсім не схожа на попередній. У ній ми побачимо вокалістку у новому образі, повністю одягнутою. Таке рішення. Таке рішення Даша прийняла після прикрого інциденту. Що сталося? Коли вона відвідувала особняк Хью Хефтера, її першого роботодавця, по суті, він не впізнав її в одязі. А так, як це було дуже принизливо. І, власне, відштовхуючись від того, вона вирішила знятися в кліпі повністю одягнутою. Щоб її не впізнали всі інші. Так. Тому, власне, це нереально, але вона, звісно, Остап'єва буде знімати весь час голою. Може, в нас рубрика «Фейк». Говори правильно, не голою, а оголеною. Ні, оголеною може зніматися там Тіна Кароль, а Остап'єва буде зніматися голою. От така рубрика «Фейк», трошки після хищника, якась нормальна. А ви що, не любите дивитися кліпи гурту Нікіти? Я взагалі так кліпи на особу там дуже люблю дивитися. А ви що, приходиш вдома, дивишся кліп? Мене просто той канал мигає. Ні, я, в принципі, слідкую за музичним світом, я люблю кліпи. Ні, так я слідкую, типу, ну я бачу, що ті, хто з ним слідкує, його трошки запустили. Я тобі чесно скажу, я погоджуюся з Максимом, я музику слухаю, але так, щоб звертати увагу, як той кліп знятий. Ну, слухайте, ви говорите, я режисер, мені цікаво. Один раз подивитися кліп, звичайно, можна. Ні, ну тільки той навіть два, хай. Навіть два, ну, біда бери там три. Є така на співачка в Україні, Даша Остап'єва. Так. Співачка. І, власне, про неї я хочу поговорити у моїй рубриці «Фейк» на першому заході «Мурамок на трьох». Дивимось. Дивимось на мене, як я вже казав, у рубриці «Фейк». Даша Остап'єва. Так. Знову епатує. Юра, ти потім поясниш. Знову епатує? Так, вона знову епатує. Ува, у новому кліпі вона планує знятись повністю одягнутою. Незабаром з'явиться відео Даші Остап'євої та гурту Нікіта на нову пісню. Свіжа відеоробота буде зовсім не схожа на попередню. У ній ми побачимо вокалістку у новому образі, повністю одягнутою. Таке рішення. Таке рішення Даша прийняла після прикрого інциденту. Що сталося? Коли вона відвідувала особняк Хью Хефтера, її першого роботодавця, він не впізнав її в одязі. А так, як це було дуже принизливо. І, власне, відштовхуючись від того, вона вирішила знятися в кліпі повністю одягнутою. Щоб її не впізнали всі інші. Так. Тому, власне, це нереально, але вона, звісно, Остап'єва буде знімати весь час голою. Може, в нас рубрика «Фейк». Говори правильно, не голою, а оголеною. Ні, оголеною може зніматися там Тіна Кароль, а Остап'єва буде зніматися голою. От така рубрика «Фейк», трошки після хищника, якась нормальна. А ви що, не любите дивитися кліпи гурту Нікіти? Я взагалі так кліпи на особу там дуже люблю дивитися. А ви що, приходиш вдома, дивишся кліп? Мене просто той канал мигає. Ні, я, в принципі, слідкую за музичним світом, я люблю кліпи. Ні, так я слідкую, типу, ну я бачу, що ті, хто з ним слідкує, його трошки запустили. Я тобі чесно скажу, я погоджуюся з Максимом, я музику слухаю. Але так, щоб звертати увагу, як той кліп знятий. Ну, слухайте, ви говорите, я режисер, мені цікаво. Один раз подивитися кліп, звичайно, можна. Ні, ну тільки той навіть два, хай. Навіть два, ну біда бери там три.